Коробка автомат, безключовий доступ, запуск кнопки. Це ще підлокотники було. І дзеркало. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. В сьогоднішньому відео у нас таке буде латентне відео в стилі розпаковка. Будемо розпаковувати деякі речі, які будемо, до речі, розігрувати у нас на прямій трансляції. Тому будьте уважні, це будуть суперлоти, буде цікаво. Ну і також будемо розпаковувати актуальні речі на даний час, тому обов'язково залишайтеся з нами. Зараз їдемо на нову пошту, забираємо. Дивіться, я в кадіку усі сидіння ззаді викинув, для того, щоб усе влізло. Тому буде багато всього різного, цікавого. А також хотілося б подякувати всім, хто долучається до нас на прямих трансляціях, на яких ми безпосередньо і будемо розігрувати деякі речі. Тому не забудьте і цього разу долучитися. Суперприз буде реально крутий і корисний. Доїжджаємо, друзі, дивіться, який у нас соняшник, це гібрид Альдазор. Дивіться, який на даний момент скоро буде цвісти, вже вище, ніж я ростом. До речі, треба газончики тут теж покосити. Я думаю, урожай буде цікавий. Ви обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Ми, як будемо його молотити, обов'язково знімемо відео і подивимося, який він дасть нам результат. Ну, оце, бачите, дорога більш-менш. Але обочини могли б вже й покосити. Ніхто й раз в цьому році не косив обочини. Я от, друзі, не розумію, чи воно через те, що війна. Але ж якщо ви обробляєте ось ці поля, площі, так приведіть в порядок оці обочини хоча б. Ну, я думаю, це не важко. Навіть в нас все обкошено, я не знаю. Мені якось, бачили ж, ми тільки що проїжджали повз Альдазор. До речі, можливо, сьогодні навіть і покосимо в цьому відео. Мало того, що скоро дороги не буде, дорога більш-менш адекватна, асфальт, слава Богу, в минулому році попломбірували, але ж тут уже й дерева такі позаростали. Ви напишіть у коментарях, чи у вас також така ситуація із обочинами, з дорогами, чи можливо ще й гірше, бо я знаю, бувають регіони, що ще й гірше. Воно ж набагато приємніше їхати, і коли хтось до тебе їде, воно вроді в Європу людина їде, а так вроді хто знає куди. Тому, друзі, напишіть обов'язково, як у вас там із такими чагарниками. Тим більше зараз механізмів. Оці дерева обрізати, переробити на пілети можна. Траву цю скосить. Не часто, разів три хоча б скосить її, і буде більш-менш порядок. Я вже не говорю, щоб стригти ідеальний газон. Дерева, як їде зустрічна машина, якийсь автобус чи вантажівка, то доведеться ставати, бо дерева на дорозі. І мені здається, якщо ти живеш, то в тебе біля двору має бути порядок. І там, де ти працюєш, також на роботі має бути там порядок. І облагороджено, все красиво. І тут же воно не в тому діло. Якщо ти покосиш біля свого двору, то сусід вийде і подивиться, що в нього, диви, як чистенько і гарно. А в мене бур'ян. І теж візьме косу і покоса. І таким чином один одного будемо мотивувати. Тому, друзі, я всіх закликаю, щоб в усіх був біля двору, біля тої ділянки, яку ви пахаєте, був порядок. Тоді буде порядок і в країні. А ви пишіть там в коментарях. Можна виграти. Це ж. На виграш? Так. Добрий день. А що? За донатили 600 гривень, виграли коптіль. Можна і так. А як тепер коптіть у світу? А отож, ні, там їх буде такий проєкт, що будуть цей. Можна подивитися всередині? Звісно, дивіться.
Зараз тільки задонати лише. Ну, нічого не виграли поки. Правильне місце треба просто донати, так? Да? Ні, це ж в натурі за донат будемо розігрувати. Ну, бачила ти. Кусарку десь. Кусарку, так і цього ж виграємо, ще й недалеко. Ну, нічого там сложного. То як це і сложно, а як почати робити, то все. А скільки ж сюди оця куриця влізе? Сюди? Штук 4. Раз, два, три, 4, так. Да. Так, оп. От сюди не мовте. Топ-топ-топ. Стоп, це все. Я поключу тут. Вдень хватає, тільки ще холодильники. Всякі. Так, що ж піти забрати. І так, друзі, як бачите, повен кадік різних коробок, різних навіть коптилень. Якщо чесно, я думав, там одна коптильня, а приїхало аж дві. Дві коптильні від компанії «Древос» будемо розігрувати. Ну і там на розпаковочку і на огляд газонокосарочка і відбійний молоток. Там треба буде деякий ремонт провести, тому, друзі, залишайтеся з нами. Зараз їду до Олексія Миколаєвича. Треба спланувати наступний стрім, наступну пряму трансляцію, поспілкуємось, поговоримо, що до чого. Можу вас з собою взяти, якщо бажаєте, то поспілкуємося, чим ми будемо займатися на наступному прямому ефірі. Перед повномасштабним зробили в нас дороги більш-менш красиво. До речі, зверніть увагу, зліва чагарники, бачите? Справа нема чагарників, раніше там були дерева. Просто з правої сторони тополя, які обробляє агрофірма «Маяк», а по ліву сторону то якась друга агрофірма. І тут, бачите, з користю зроблено, тобто викорчувано там метрів 50 туди вглуб поля, бо були чагарники, дерева, от такі речі. Їх акуратно витягли звідти і тепер обробляється аж до дороги поле. І нічого не росте зайвого. Друзі, до речі, біля нової пошти чуть не продав одну коптильню. Вже люди підійшли, а скільки така коштує, давай заглядати туди, скільки курей заразу лізе. Тому, друзі, такими речами люди цікавляться, як коптильні. Дивіться, коптильня, по-перше, це можливості. Можна скоптити там чи курочку, чи той кусок м'яса. Я вже не говорю про ковбасу. Можна зробити і ковбасу. Це по-перше. По-друге, це як декор поставить. Знаєте, ставляють ото вітрячки, кринички з дерева. Але ж вони безкорисні. Там у тій криничці водички немає. І той вітрячок зерно вам не помеле. А тут такий домік дерев'яний. Він виглядає декоративно, красиво, і в той же час в ньому можна щось скоптити. І ціна, в принципі, я вам скажу, приблизно те саме, що ті поділки декоративні, те саме і тут коштує, але ще й великі в неї є можливості. Тому, друзі, посилання на сайт компанії «Древос», там, де можна замовити такі речі, корисно-декоративні, я залишу в описі до відео. Долучайтеся! І в мене на каналі багато рецептів, адаптованих прямо під ці коптильні, в яких я роблю ті смаколики, які, до речі, дуже-дуже ціняться. Ну як, не то, що ціняться, а затребувані. Отак от, бачите, як мало води. Ну не мало води, оцей зато і виходить хуй. Всі однак прийде. Дей, ганяй. А треба дружно жити. Надо... Що тобі мало? Ти запікаєш? Да. От с**а, дивіться. Надулась, блядь. Да. Це так поняв, це ми шукаємо ще одну локацію для проведення слідуючого стріму. Він у нас буде специфічний, цікавий такий. Та це дивлюсь, чи ми її надоїли вже. Що приїде і нас так вижене, чуєш? Припливе. Ну, якщо ми почнемо тут плавати, то ну, таке й буде. Ну, притопа десь. Плавати точно не буде. Тобто можна вже анонсувати. Плавати ми точно не будемо. Диви. А. Подивись, що там затирилище. О, ну. Диви. Ти представляєш? Диви. Жизні не дає. Догнала? Це ж того самого. Диви.
А ну тікай. Хіба якраз. Чого ти до нього причепив? Іди сюди, заходь. По-хазяйському. Так що, друзі, буде нова цікава локація. І буде цікавий сценарій. Долучайтесь обов'язково. Так, да, буде. А я їду зараз, да, роблю розпаковку, показую, що там. Що в нас буде на розіграші. Да. Там генератор, який буде тягти, навіть можна і в полі ставити цей. То у нас каптілку. Вже надулося і пливе до неї. Підкрадається. Ага, то вона пряма як хатка. Так воно ж декоративне. Так і коло нової пушти чуть не купили. Продай вже, кажу. Я витяг і... Давай. Воно ж красиво. Ось все, красиво. То вона ще й цивілізована, дивіться. Да. І вона стоїть, я оцей в кадрі розказував, стоїть вона копійки. А можна, ну, то знаєте, ставляють кринички всякі такі декоративні. І це ж декоративне можна. Так воно ж у мене, бачите. Для красоти. Да. Так це ще й продуктивне, можна ще щось іскаптити. Що щось зробить корисно. Ну так. Да. Ну так, да, це для деякі помішання. Ну, кому треба QR-коду, можете отсканірувати. Да. Як користуватися, супер. Так що, друзі, можна буде виграти скоро в нас і на прямій трансляції такий апарат. І там ще один. Це зараз такий темний, а той світлий. Це вже кому як повезе. Да. Так, а це, друзі, поїхав трошки іншою дорогою. Тут бачите, аерофірма «Маяк» скооперувалася із другою великою компанією «Кернел». І власними силами все ж таки навіть і державну дорогу поремонтували. Тут раніше їздити вже майже не можна було. Дивіться, її так попломбували і навіть очистили обочину від чагарників. І вже набагато краще їхати, набагато приємніше. Так до чого я веду? Що якщо кожен буде рахувати, що моя хата з краю, то звісно ми нікуди не прийдемо. А якщо так згуртовано рухатися, до речі, на цю дорогу навіть одноосібники і фермери всі також давали гроші, складалися невеличкими сумами, великими сумами. Ну, самі більші – це «Маяк» і «Кернел». Тому що по цій же ж дорозі потрібно буде і рухатися, вивозити урожай, і транспортом цим самим працювати. Але ще раз зауважу, що дана дорога, вона є так само державною. Тобто має це робити не бізнес і не одноосібники, не фермери, а має це робити країна. Ну, отак, чи район, чи країна, але без різниці. Тому бачите, тільки об'єднавшись разом, ми можемо подолати. Ну, ямки, то якби це була найбільша проблема, то було б дуже добре. Зараз набагато більше є проблема, тому, друзі, давайте об'єднуватися. Так, друзі, приїхали ми з нової пошти. І тут дивіться, та-да-да-дам, повний багажник. Оп! Це коптильня від компанії «Древос», її можна буде виграти на наступній прямій трансляції, яка буде у вівторок о 20-й годині. Кожного вівторка. Так. До речі, зверніть увагу. Такий домик, він і декоративно красивий. І взагалі, взагалі по ділу. І ще один домик. Далі в нас тут це для проведення наших прямих трансляцій. Компанія GTM долучилася ось таким ось девайсом. Це інверторний генератор. Це для того, щоб ми могли проводити пряму трансляцію навіть у полі. Можливо, таке скоро й буде. Тому ми її зараз будемо проводити розпаковочку. Так, і самий головний агрегат – це газонокосарка, друзі. Отакий апарат.
Нам ще потрібен буде відбійний молоток, це для будівництва. Ну це вже в окремому відео ми його розпакуємо. Так, а це, я так розумію, мастила для ось цих ось агрегатів. Все, друзі, проводимо розпаковку. Зараз саме головне нам розпакувати газонокосарку. Це, друзі, преміальна газонокосарка. Вона має функцію навіть стартера електричного. Там регулюється хід. В общем, зараз зберемо її швиденько і більш по функціоналу подивимося. І потім дійдемо до мастил, мастило зальєм, все зробимо і тоді вже більш-менш, я думаю, десь попробуємо покосити. Так, все, друзі, зібрали. Всього-навсього один болтик і одна гаючка. Зайві оказалися. Ну, я жартую, я ще потім знайду, куди їх прикрутити. Так, тепер, друзі, нам потрібно залити мастила. Стосовно мастил, хотілося б вам сказати, що в компанії GTM є мастила для всієї техніки. От вам приклад. Так, дивіться. Що тут у нас? 10W30. Це для 4-тактних двигунів. І якраз 10W30 ми і зальємо. Туди треба, по-моєму, 600 грам. Так, 2Т. Це те, що розбавляють із бензином для мотокоси, наприклад. Є такий. 80W90. Трансмісійне мастило. Також у технік концентрат для мийки автомобілю. Понятно? Навіть отака штука є у них. Так, ще один концентрат. Так, 4Т, 10W40 є. Є компресорне навіть мастило, це також для компресорів GTM. Так, і це компресорне, якраз нам пора поміняти в компресорі. Так, і тут каністерка, це змащування для ланцюгів, для бензопилок, електропилок і так далі. Отакий комплект, отака от продукція є у компанії GTM. Кому цікаво, заходьте по посиланню. Вибирайте, обирайте. Якщо у вас техніка GTM, то, звісно ж, користуйтеся мастилами GTM. Тим більше, весь спектр у них є. Так, а нам зараз потрібно 10W30. Заливаємо у нашу косарочку. Так, газонокосарочка, ось така ось модель LM53E, рисочка SP, рисочка V. Привід на задні колеса з регулюванням швидкості, двигун зі збільшеним крутним моментом, запуск двигуна електростартером за допомогою літіонного акумулятора, великі колеса на кулькових підшипниках, великий травозбірник з індикатором заповнення навіть, сталева дека, функція мульчування. І, друзі, гарантія на даний апарат 36 місяців. Тому зараз ми його зібрали, заправили, мастилом залили і зараз проведемо його перший запуск. Сергій Миколаївич уже газони поливає, він, бачите, побачив, що газонокосарка з'явилась потужна. Зараз він полє і будемо косити. Сперва заведемо смичком цим, так? Да?
першого разу. А ну зараз попробуємо стартером. Правда, акумулятор не дозарядився. Красота! І так, що тут хочеться показати, друзі? Регулювання висоти скошування одним ричагом. Є боковий отакий вихід, величезний сундук для трави. Ну, ми зазвичай мульчуємо, тому в режимі мульчування будемо косити. Або попробуємо набік викидати, так? Да? Воно ж буде розсівати. І так, друзі, йдемо випробувати косарку. Так як у нас газони недавно пострижені, тільки полили сьогодні. І тут пострижено. То ми підемо, поможемо сусіду. У нього такий більш-менш там. Ця косарка має привід регулювання швидкості. Бачиш, на зайця можна включити, можна на черепаху. Електричний стартер, навіть є підстаканник. Якщо вранці встав, вирішив газон покосити, і заразу можеш попити каву. Отака от штука. Ну, сусіда могорить зараз. А, оп! Як для черепахи, то швидко даже. А, оце на черепаху включено. А це ось що на зайця, диви, яка скорость. Що нам дають великі колеса? Отакі ось, це хтось уїхав, як було рекультивовано тут. Що нам дають великі колеса? Немає оцього брящання, удобно. Тобто на руки взагалі класно. І стриже воно рівніше через то. Що нам дає стартер, взагалі без напрягу. І працює тихенько, чуєш? А не чуть, як я говорю, так. Тепер під'їхали до водички, підключились, відкрили кран і запустили двигун. Чуєш? Хто? Соняшники. Соняшники повернуті на схід. На схід. Ну, де, я ж кажу, сонце отам. Вони туди повернуться. Вони потім повернуться. Вони вже не крутяться дуже. Диви, які. Тиба, який соняшник. Така давник закручена. Так, друзі, Людмила каже, поїхали, покажеш, який ти соняшник напахав, альдазор. А я кажу, що ж ми зря будемо їхати. У нас же тепер є машина. Люда завжди просила навчити її на машині їздить.
права, купи, а тоді цей, кажу, спочатку опануєш оцю тачку. До речі, дивіться, як вона круто і швидко розкладається. Диви, хоп, і все, вже можна працювати. Так, дивися, це машина, віщ, все як ти хотіла, коробка-автомат. Ось його включила на черепаху медленніше, на зайця поїхала швидше. Потім, безключовий доступ, взагалі ключа не треба. Запуск кнопкою, все як у Мазді. Ще й стаканчик можна поставити. Ще й стаканчик. Ну, я не знаю, чого тут підлокотника ще не зробили, оце ще підлокотники було. І дзеркало. І дзеркало заднього виду. Ну. І так, друзі, зараз будемо Людмилу Вікторівну вчити їздити на крутій машині. Тут все дуже просто. Коробка, автомат, повторюсь, запуск кнопкою, включила і поїхала. Ну, а перш за все покажу вам соняшник. Дивіться, який. Це в нас гібрид Альдазор. От так от, можете на паузу поставити, записати номер Євгена. Подивіться, це я не знаю. Ну, в людей вже деяких цвіте, а тут якраз от, я думаю, через пару днів буде цвісти. Як буде цвісти, я вам обов'язково покажу. Ну, а зараз оцей газончик нам треба скосити. Я отак між соняшником і обочинкою цією зараз отой бур'ян позбиваю людиною косою его. Отак подарки, друзі, даряться. Як так? Ну, спочатку дружині, а потім. Потім... На вічне користування чоловіку. Ні, то не то. Я не про те. Це, понімаєш? Це ж машина. В руках не носить, сама їде. А оту? Що? Нашу. Ось в тебе кнопка є. А то що? Та то, якщо кнопка, сік-сік, акумулятор. А це треба в руках носити, ще й в очі може летіти. Тут нічого не летить, ну, боковий, мені... бокова вигрузка, зараз швиденько косиш. То мені спочатку, а чо швиденько? Давай я знаю, спочатку як черепаха, а тоді можна як зайчик. Да, зараз оце як заєць, оце на черепаху. Ну. Оце газ, оце їхать, оце не їхать. Щоб завести, треба оце нажати і нажимати кнопку. Давай відрегулюємо зараз, тут одним ричагом регулюється. Висота среза, та, мабуть, така й буде. Щоб завести в гарячу пору, один раз кнопочку нажав отут. Ось це затиснув, держи. І нажимай кнопку. Все. А тепер... Пускай? Оце пускай? Ні-ні-ні, оце ж гад. Ну, пусти, пусти. Вона заглухла, як ти пустила, ага. Поняла? А оце, типу, а тоді... то їхать. Їхать. І все, починаєш від дороги. А я обкошую обочину. Заводь. Ого! Це черепах!
Мені апарат, як на мене, то бомба. Як на мене, взагалі. Вобщешний, взагалі. Та взагалі, да. А складається, диви. Хоп. І в кадик. І вкину. Щоб не заважало. Ну, Люда не зможе сама сюди приїхати кадиком покосити. Да. Бо воно важке. Так, друзі. Апарат бомба, я думаю, вам теж подобається, коли обочина обкошена. Дивіться, як красиво. Покошена обочина. Тут стіна соняшника, альдозор. І тут дорожку теж коснуло, щоб виглядало це все цивілізовано. Отака от красота. Так що, друзі, не забувайте підписатися обов'язково на наш канал. Хотіли б подякувати всім глядачам, які на минулій трансляції долучилися. Підтримали. Завдяки вам ми назбирали на минулій трансляції 200, більше трошки, ніж 230 тисяч гривень. Це еквівалентно 17 FPV-дронів. Дуже всім дякуємо. Ми старалися, робити якомога цікавіше прямий ефір. Навіть кору посмажили. Вчора він був такий, знаєте, був такий ненапряжений. Да. Дякуємо всім, що дивилися, що долучалися. І дякуємо всім, хто долучився. У нас там далі будуть набагато крутіші призи. Тому обов'язково долучати. У нас вони завжди круті. А це будуть вообще там. А це будуть вообще. У нас кожен ефір вообще круті призи. Вообще. Так що, друзі, не забудьте написати будь-який коментар. Хороший, поганий, будь-який пишіть коментар. Поставити, вліпить вподобайку, ту сердечко, чи що там треба. Вподобайку, палець вверх. Палець вверх. Можете вниз, без питань. І підписатися, якщо ви ще не підписані. Ну і все. І можете забігти на канал, там багато цікавих відео. Є різні рецепти, от такі лайфхаки і так далі. Стараємося знімати цікавий контент для вас. Так, ну все. Всім до побачення, а ми до поїхали. Побачення. Тома косить далі. Будеш, да? Часник далі. А, часник копати.